Це дійсно був жах, бо такого я, ну, скільки живу, я такого ще не бачила. Жителі Кам'янця-Подільського досі під враженням від учорашнього буревію. Місто над Смотричем надвечір накрила природна стихія небачених масштабів. Гроза, сильний вітер та град руйнували все на своєму шляху. В один момент просто стало темно і такий сильний вітер зірвався, що просто ніс хвилі води і разом з градом. Я в цей час була на 9-му поверсі, то це взагалі була дуже епічна картина дивитися на це все з висоти. Були такі моменти, коли взагалі просто стіна стояла. Тобто от будинку навпроти, там, чи якісь дерева, які ростуть за будинком, взагалі нічого не було видно. Просто було темно і сіро, і все. Це міст через Смотрич, але вчора він перетворився на справжній водоспад, пишуть у соцмережах. Тонни води стікали у річку з шаленою швидкістю. Через сильну зливу за якихось 15 хвилин Кам'янець-Подільський перетворився на величезну калюжу. Понад півсотні будівель позривало дахи, обірвало 20 кілометрів ліній електропередач, 1,5 сотні дерев зламані, пошкоджені 6 автівок. Півсотні ліфтів у багатоповерхівках просто зупинилися. Наслідки негоди у Кам'янці почали ліквідовувати майже одразу. Нині на вулицях працює 16 бригад комунальників. У місті створили штаб з надзвичайних ситуацій. Там обіцяють повернути Кам'янець-Подільський до нормального життя за добу. Якщо говорити по стихії, яка пов'язана з електрикою, це найбільша для нас зараз на сьогоднішній день проблема, тому що 20 кілометрів електромереж за один день не зробимо. Перше питання, що до кінця вечора вони планують зробити, подати 10-кВ лінію, відремонтувати, щоб мікрорайони були відпіднені, а от приватний сектор там залишиться на завтрашній день. Я думаю, що за 2 дні ми з цією руйнацією візьмемо. Збитки, які завдала стихія місту, ще підраховують, але вже точно відомо, що ця сума сягне щонайменше 5 мільйонів гривень. Окремо гроші потрібні ще й на ремонт архітектурної пам'ятки державного значення. Сильний вітер зірвав в дах з вітряної брами. Постраждали від негоди і навколишні села та сусідній Новоушицький район. На території області знеструмлено 35 населених пунктів. Пошкоджено 18 ліній електропередач і 10 кВ і повалено близько 70 дерев. У Кам'янець-Подільському районі вітер зірвав шифер на 2 загальноосвітніх школах і на будівлі сільської ради. Вікторія Паламар, Сергій Захаров для інформаційного випуску.